погодьтеся, освітлення від полум'я свічки привносить романтику у застілля. Як правильно користуватися цим аксесуаром, розкажу сьогодні. Традиційна свічка зазвичай буває кольору слонової кістки. Вона гармонійна з порцеляною, керамікою, посудом стриманих кольорів. Білі свічки пасують оформленню стола у білих відтінках. Часто так накривають стіл на весілля. У новорічному декорі використовують свічки червоного, зеленого, білого кольорів, які символізують любов та щастя. Ви можете експериментувати з декорацією у центрі стола відповідно до свого смаку. Вибирайте такі, щоб гармоніювали зі скатертиною і посудом. Варто підбирати підсвічник так, аби він гармонійно поєднувався з накриттям. Погодьтесь, до сервірованого кришталем стола не пасує підсвічник з дерева чи кераміки. У низькі підсвічники ставимо довгі свічки, а у високі – короткі. Зважте, якого розміру ваш стіл. За невеликим столом для вечері на двох достатньо однієї, двох, трьох свічок. На великому столі варто поставити більше свічок, аби не порушувати гармонії. Для вечері при свічках не слід використовувати ароматизованих свічок, аби не перебивати смак і запах поданих страв. Свічки запалюємо лише у вечірній час, бо при денному світлі втрачається привабливість вогника. Вогник не повинен бути на рівні очей. Приблизно на 6 см нижче, коли це композиція із квітами, але свічка має вивищуватися над ними. Якщо ставите підсвічники чи канделябри, то враховуйте їх висоту і вибирайте довгі свічки – приблизно 35-40 см. Запалюйте вогники до приходу гостей. Нехай відчують, що їх з радістю чекали. І задувайте після того, як відпровадили гостей. Композиція у центрі стола не повинна бути занадто громісткою і нестійкою. Відстань між свічками, що стоять поруч, повинна бути не меншою, ніж товщина кожної, а різниця у висоті – приблизно 3 сантиметри. Таким чином свічки не будуть плавитися одна від одної. Бажаю вам затишних вечорів у приємних товариствах. Етикет і при свічках має значення.